Сьогодні ми розпочали розгляд справи в арбітражному трибуналі, який стосується так званої великої справи України проти Росії щодо суверенних прав України як морської держави в Чорному, Азовському морі та в Керченській протоці. Слухання, які відбуваються сьогодні, це слухання з юрисдикційних питань, тобто щодо того, чи має цей трибунал юрисдикцію, тобто право розглядати справу саму, яку порушила Україна проти Російської Федерації. І Російська Федерація таким чином також затягує процес, не даючи нам перейти до і нам, і трибуналу, до розгляду справи по суті. По суті, тому що вже більше року тому ми представили свій меморандум, в якому виклали всі порушення Російської Федерації, які ми бачимо в Чорному морі, в Азовському морі і в Керченській протоці. В листопаді місяці повідомили про погіршення спору у зв'язку з зупиненням навігації в Керченській протоці, у зв'язку з інцидентом, який відбувся з нашими моряками і військовими кораблями. Ну і після того ми знову сьогодні чуємо про те, що насправді ця справа з огляду на позицію Росії, вона не про море, вона про Крим, що не є, не відповідає дійсності, оскільки ми говоримо, що наша справа про застосування і інтерпретацію саме конвенції морської, що в нас немає питань щодо приналежності Криму, оскільки Крим є частиною України, тому ми не ставимо це питання перед трибуналом. Так само ми не ставимо питання перед трибуналом щодо того, який статус має Азовське море чи Керченська протока, оскільки для нас це також зрозуміло. Ну, Росія вже представила свої зауваження щодо того, що вони вважають, що Крим змінив приналежність у 2014 році після того, як був проведений референдум, який вони вважають є достатньою підставою для набуття незалежності Криму від України. І після того, як Крим вони прийняли до свого складу. Крім того, представлені були вже заперечення щодо того, що вся активність в Чорному і Азовському морі є військовою активністю з точки зору Російської Федерації, і тому вона не підпадає під дію цієї конвенції, тому що Росія зробила так само, як Україна, застереження щодо виключення військової активності з складу справ, які підпадають під юрисдикцію цього трибуналу. Завтра ми будемо представляти свої контраргументи, вони в нас вже готові. Наш спір про те, що наші права в Чорному, Азовському і Керченській протоці порушені, що Росія незаконно видобуває наші природні копалини, що наші рибалки позбавлені можливості вести традиційні промисли в Чорному і Азовському морях, що Росія порушує принципи свободи навігації і що вона незаконно побудувала Керченський міст, так само, як провела кабелі і все іншу інфраструктуру без погодження з Україною. Чому в закритому режимі? Ну, це було наполягання Російської Федерації, щоб тільки стейтменти агентів були у публічному доступі. І трибунал пішов на зустріч Росії так само, як і з питанням закриття матеріалу до прийняття рішення по юрисдикції. Тобто матеріалів ми не побачили? Ну, ні, матеріали, письмові наші пояснення і заперечення Росії є, а нашого меморандуму, який ми подали більше року тому, немає. Він буде в доступі тільки після того, як буде винесено рішення по юрисдикції.